Це є церква у Сваляві, в Карпатській Україні, то є рідне місто моєї мами. Бачите, познімали хрести, а навколо церкви, ви бачите, чорним фарбою так замащено. Там був унікальний орнамент, довбаний у білому камені. Вони то все зрізали, довбали, замастили чорною такою бітумом, катранню, і в цій церкві зробили ЗАГС. Що таке ЗАГС, ви знаєте, там, де дають цивільні шлюби. Зарваниця. Бачите на світлині Зарваницька ікона Божа Мати. Це є оригінальна ікона, яка вже понад 40 років люди її ховають. За цю ікону відповідально три особи. Ніхто ніколи не знає, у якому місці в лісу відбудеться служба Божа. Ті люди, які за це відповідальні, вішають ікону, кладуть тетрапот, стіл там, розумієте, і в останню минуту приводять туди владик, священника, і говорять людям, які по різних куточках Зарваницького лісу, говорять, іти туди-то і туди-то. Там постійно молоді хлопці то охороняють. Коли кінчається служба, ті відповідальні за то люди забирають ікону і ховають. Вона є в тайнику, так що ікону, як бачите, люди вже 40 років. А це Конставір. Хто львів'яни, пам'ятаєте, Янівський Конставір. Лівий барак – це було за німців. І навколо Конставра було дріб у два ряди. Як бачите, руські поклали три великі паркани, 10 колючих дротів між тими парканами, розумієте, і Конставір розрісся надзвичайно велико. Він тепер у 5 разів більше. Справа в тому, що з 44 по 47 рік у цьому Конставрі було розстріляно і в рову закопано 30 тисяч українських патріотів. 29 квітня 1984 року в цьому концтаборі було вбито члена ініціативної групи захисту прав віруючих і церкви на Україні отця Антона Поточняка Василянина, 72-річного. 41 рік, місто Миколаїв. Під час відступу совєтських військ із Західної України у Миколаєві було постріляно всю інтелігенцію, яку їм вдалося тому. І між ними двох жидів. Адвокат Гольберг такий був у Миколаєві. То ви бачите якраз тіла, із цього боку є 10 чи 12, а з того то. То було 22 особи тоді розстріляно. Тих людей, що знайшли. А це головна тюрма КГБ СССР, Лефортово в Москві, де я тут, мені тут вели слідство, я рік пробув тут під слідством. Завдяки старанням один із офіцерів кагібістів, який любив Силовицю Закарпатську, сфотографував нам за тисячу карбонівців внутрішній дворик головної тюрми КГБ. Справа в тому, що внизу бачите дворик і там вікна. Саме під цією стіною 13 липня 1945 року у Ліфортовській тюрмі було розстріляно першого президента Карпатської України, монсеньора Августина Волошина, після того, як він відмовився підписати воз'єднання із Москвою. Це мій брат Борис, який загинув 10 червня 82-го року у Поляні під час перестрілки з військами КГБ і МГБ. Борис із 16 років був членом організації українських націоналістів. У 29 років він став краєвим провідником СБ і членом Центрального проводу ОУН, і в 82-му році загинув. А це я під час перебування в Ліфортовській тюрмі в 65-му році, під час літа. Смоленська тюрма, в якій я був недовгий час, але в одиночній камері Смоленської тюрми понині перебувають наші люди. Тут Красівський, Зіновій Красівський, основоположник, один із лідерів Українського національного фронту, бувший член організації українських націоналістів, відсидів 4,5 року в одиночній камері. Ви зараз побачите зенка, який він був у тій камері. Ось Красівський у Смоленській тюрмі. А це наші жінки на Тайшеті, 19-та зона. Внизу друга із ліва сидить Ема Войцеховська, бувша зв'язкова краєвого проводу, вона була зв'язковою Олекси Гасіна, мала 25 років. Нині вона є дружина Віктора Рафальського, українського поета, який 20 років перебув у психотюрмах і психоконцтаборах.
Віктора звільнили, ви знаєте, недавно. Надіїв. Хто пам'ятає Надіїв, Рогатинський район, пам'ятник. Цей пам'ятник був закладений в 1848 році, 22 травня, в знак перенесення тіла Шевченка із Петербурга на Україну. Справа в тому, що Горбачов веде наступ на Україну ідеологічно, свідомо, не тільки церковно. Всі пам'ятники, які лишилися, не зачепив Андропов, Брежнєв, Сталін, Хрущов, а саме Горбачов у 87-му році знищив всі пам'ятники, які були побудовані. Ви зараз побачите, який пам'ятник має вигляд у 87-му році. Ось, бачите, всі хрести з пам'ятників були зняті. Або обрізані і лишилися тільки стовпчики. Ви зараз побачите пам'ятник у селі Вовчинці на Івано-Франківщині. Також. А це Копичинці, Тернопільська область, 10 кілометрів від Зарваниці. У 87-му році, в травні місяці, під'їхали в білий день, зачепили тросами хрест, як в село входите, то стояв хрест, бачите, фігура, і ото так лишили. Вони зірвали, то розбили отак і вони лишили. Поруч цього хреста над бережком, то, бо то там стрипа зразу. Ви зараз побачите оту ікону совєтську, яка там стоїть. Ось, бачите, стоїть оцей лозунг. Наздоженемо США по виробництву м'яса, молока і масла на душу населення. Справа в тому, що за Брежнєва ці лозунги були наздоженемо і переженемо. Тепер всі лозунги і словом переженемо зняти. Так що Горбачов тільки доганяє. Це концтабір Тайшеті. Це Олекса Дорош Терний. Це краєвий зв'язковий на Волині був. Біля нього стоїть Іван Хром'як, бувший куриний УПА. Ви знаєте, що Іван Хром'як із 47-го року по 28 квітня 88-го року, ви певно вже чули з нашої преси, безвихідно сидів у тюрмі, у Дніпропетровську, помер 28 квітня. Як помер, не знаємо, він 10 років останній сидів у одиночній камері. А в центрі стоїть Дмитро Залуцький, то був, він був у сотні Хріна на Закерзонні, потім його перекинули в 48-му році на Закарпатті, був поранений, взятий в бою під полоненою в Тіпуй. А то наші два закарпатці, один Марденець був у районовому проводі, а то надраєновий провідник УУН Мукачівського району Павло Мучичка із краю, із правого боку, із зліва направо. Львівська тюрма Бригітки, 41 рік. Ви знаєте, що в Бригітці було розстріляно 9 тисяч українців, у Налонського розстріляно 7 тисяч. Всі тюрми, які були під НКВД, під час відступу, то все було знищено. А це 87-й рік, також перестройка Горбачова. Трошки би може його трошки підняти, бо люди побачили. Справа в тому, що у березні місяці налетіли на село, церква Святої Анни була вся розбита. Давайте другу прозвіту, там буде більше видно, як вона була. Ось бачите. А двері церкви забили залізним щитом, електросваркою заварили і залили цементом. І два дні, поки цемент не застиг, там стояла охорона, а хрест хотіли зірвати, і коли прив'язали трос, і самохідна установка танкова тягнула то, бо то армію нагнали, все село було оточено, було більше як 300 собак. То, як під час війни, облава була. 30 родин активістів були вивезені в район. І коли вони тягнули трос, трос розв'язався з хреста, хрест тільки нахилився трос. І тоді той вояк, офіцер, який стояв на тій самоходці, керував, то його вдарило в шию, голову відірвало, відкинуло на 30 метрів, і вони забралися звідти. Але ви поверніть назад світлину, і ви побачите, то був вечір уже, ми стояли з краю, бо я тоді, бо я був присутній під час того, коли то це стало, буквально через кілька хвилин, церкву освітило дивне сяйво серед ночі. Ви дивіться, як церква освічена. Ми її фотографували з різних боків. Ви бачите, що в темноті церква є освічена.
пропало. А це касаролі у Москві на переговорах із Горбачовим. Справа в тому, що коли касаролі вів переговори з Горбачовим, російські греко-католики, я хочу сказати, що відроджена підпільна катакомна руська греко-католицька церква, вони мали демонстрації у Москві у знак протесту, що касаролі пішов на розмову з сатаною, в той час як церкви зачинені і все переслідується. Ви зараз побачите, як у Москві розганяють цю демонстрацію. От бачите, розгон демонстрації, кагебісти тепер уже не в формі, всі в цивільному, міліція там ззаді кричить розходьтеся. А це Александрія, 1941 рік, август місяць, коли із Східної України, це у півницях НКВД, коли німці надійшли, то того, що все було постріляно, бачите, у людей руки поскручувані дротами назад. Жертви були всі помасакровані, носи повідрізвані, статеві органи всі були відрізані. А це 39-й рік, початок квітня, тіла двох розстріляних січовиків, мадяр. Ви зараз побачите, через місяць, уже після окупації, ще 44 тіла розстріляних конведами на Нарцисовому полі під Хустом, то полонених брали. І ви знаєте, що мадяри у тюрму не клали наших людей. Основна маса січовиків була постріляна. 10 тисяч, 10 і 10 людей було розстріляно, побито. Ось Нарцисове поле, стоять конведи, і то наші хлопці, то молодь була, там студенти, бачите, майже діти, то все було постріляно. Тут на цій світлині це розстріл 44 січовиків. А там гонведи, мадяри стоять із своїми там жінками, певно. А це Карпатська Україна, Чорний ліс, отець Микола Сімкайло сповідає жінок перед службою. А це Карпатська Україна, 84-й рік, урочище Товстиця над монастирем Василіянським, 5 кілометрів від монастиря. Наші люди, бачите, сходяться на, так, на лісових полянах і святять Паски. А це Криворівня, 84-й рік, Гуцули на Івано-Франківщині, також бачите, зійшлися на свячення Пасок. 11-й Конставль, Мордовія, 59-й рік, це всі українські католицькі священники. Два перві то наші закарпатці, Христофор Маргітич помер, Лозан помер, то всі були 25-літники. А то ще тоді молодий священник, отець Павло Василь, теперішній владика Василь. Шостий в окулярах, отець Антон Поточняк, мій посправник і засновник ініціативної генської групи, це віруючий, який був вбитий 29 травня 1984 року у Янівському концтаборі. А в центрі сидить отець Дионізій, це мій стрий, Дребітко. Воронязький монастир, Василянський у під Хустом, який був розбитий в 59-му році. Щороку на свято Іллі Пророка тут ми збираємо дітей із лісової церкви. Зараз побачите лісову церкву. Ось перед вами лісова церква. Справа в тому, що під час канікул, 22 роки тому назад, провінційна мати Мокрина із закарпатських християнок створила була перву на Україні лісову підпільну катакомну церкву. Що це означає? Літом під час канікул ми наших дітей беремо під видом піонерських таборів і тому подібне. І ми там дітей Василіянки і сестри мироносиці. На Закарпатті є ще такі чин. Сестри мироносиці, сестри служебниці, сестри Василіянки, сестри Йосафітки, сестри Вінкентинки, які проводять катехізацію із нашими дітьми, а також читають їм історію України, ми по Креп'якевичу читаємо короткий курс історії України. Оце якраз, а це Карпатська Україна, отець Іван Синків сповідає жінок, бачите, там море жінок кругом перед службою. А це на вашій світлині мадярсько-український кордон. 85-й рік, червень місяць, бачите, вдаліні вже Карпати, то є Закарпатське село на тому боці. Оце є вежа на кордоні, то за тим ліском, там вже тисася розливає і Закарпаття.
88-му році я з групою націоналістичної молоді сумівської, ми проникли, я нелегально проник на територію Мадярщини, хлопці офіційно із Відня заїхали на територію Мадярщини, там ми закупили гелій і запустили ми 1200 балонів з літературою релігійною, а також національною, на територію України. Одночасно з тим ми запустили 15 прапорів на і літературу з ними. Прапори були великі, по 9 метрів довгі, 6 метрів широкі, з написом «Дух Бандери ще живий» і знаком «Тризубом тисячоліття». Оце ми запускали менші балони із літючками, також знаком тисячоліття. Оце прапори. Це вже над Карпатами було. А це границя. Справа в тому, що у травні місяці я пробув рівно 2 доби на території Карпатської України. 5 і 6. 7 травня я вже був у Відні. Уряд Совєтського Союзу тоді дав протест, ноту протесту уряду Австрії, що якоби балони, які ми запущали, мішають літакам літати. Уряд Австрії сказав, що з території Австрії ніяких балонів не було запущено, і хай вони протести роблять уряду Мадярщини, з території якого були зроблені ці запуски цих балонів. І для чого ми це робили? Ми спровокували уряд Совєтів, і я тоді мав можливість виступити в Організації Об'єднаних Націй. Ми освітлювали ці прозірки і показали Цімерман, голова Американської комісії по правам людини, зробив нам цей респект. Я виступав перед делегатами. І показали ми ці прозірки і сказали, що нема ніякої жодної перестройки для українців. Тому що ми, українці, Євангелії, Біблії мусимо пускати на балонах. Тоді уряд СССР сказав, що якщо я буду посилати офіційно пакунки і своїм прізвищем, всі книги і Біблії дійдуть до місця. І завірили були то, що будуть пускати. Але вони цього не робили, обманули, ми тоді в червні місяці повторили то саме. Так що вони ніби почали, деякі книги доходять, але більшість не доходить. Це що офіційно. Тому що ми маємо канали, і ми неофіційними каналами закидуємо туди літературу. Це якраз над тисою. А це перший виступ товариства Левів. Ви знаєте, що в місті Львові створено 40-тисячне товариство Левів, яке метою має своєю метою, вона збирає підписи про те, щоб творити шевченківські музеї, шевченківські такі центри, а також збирають підписи про те, щоб українська мова була державною мовою. Учасники товариства Левів ставлять концерт, це у Шевченковому гаю, у музеї під відкритим небом, під Львовом. Вони ставили концерт на зароблені гроші, вони робили оці всі збірки для того, що і збирали підписи про те, щоб українська мова стала державною мовою. Це вже світлина 88-го року. А це Свято-Михайлівська церква на Бистрому, у Сваляві. У 87-му році була зачинена, з неї зробили музей. Цій церкві 510 років. Справа в тому, що це наша так ніби родинна церква. Тут довгі роки, століття були тільки з нашого роду, з маминого роду священників. Це я перед церквою, перед від'їздом. А це Миколаївський район Львівська область. На вашій світлині монахи Василіани. Це вже іеромонахи. 12 липня 87-го року ця вся молодь була висвячена на священників. Групу цю готував отець Михайло Гаврилів, Василянин, має, це є і зліва, крайній другий, це у другому ряду сидить. Ви, певно, книжку читали його. А це члени Центрального комітету, окрім Панаса Залівака. Іван Гель, Красівський з того боку, Панас Залівака в центрі, я і Мирон Мель. 88-й рік, літо. Червень місяць, владика Павло, це на Івано-Франківщині, відбувається посвята хати, нової хати. А це 86-й рік Зарваниця, владика Павло із нашої людини. Це
Лук'яненко, крайній другий справа з дружиною Надією, в центрі Михайло Горень, Ольга Горень і Славко Чорномір. Левка Лук'яненка на 4 доби пустили були додому. І ото Горень приїхав туди, щоб знати, яка справа ситуація, ви знаєте, його ж не звільнили, він на зазвані. Хочу сказати, що ще в тюрмах, таборах не всі наші люди звільнені. Ще є Поланя батько сидить, Степан Бельський, священник підпільний, Юко Бадзьо, Левко Лук'яненко, Павло Кампов, сліпий, який осліп у тюрмі, 15 років має, член Центрального комітету і Національного визвольного фронту. Та що ще маса людей сидить, вони їх не звільняють. Тепер ми не знаємо, що буде яка кінцівка. Степан Хмара, бачите, з родиною, якого 3 грудня арештували. Це під печери, підпільна катакомбна церква, владика Павло із своїми помічниками, то браття Сімкаєви, отець Володимир Вінтишин і там Тарас Сенько. Крайній справа, видно голову його. А це Харків, 33 рік, під час голоду, бачите, наші діти. Ця світлина була у архівах Ужгородського державного архіву Закарпатського, видно, якийсь іноземець. Був той час у тому і так у архівах закопалася. Я коли там працював, я викрав ці фотографії, так що ми тепер маємо. Харків, Холодна гора. До 57-го року, 53-го року у совєтських тюрмах гамівні сорочки шили до половини росту. Тепер гамівні сорочки шиють у повний ріст, аж до ноні. У таку кожану куртку із довгими руками заматують людину, кожний слой обливають водою, і коли та кожа сохне, то ламає ребра, тисне так, що людина божеволіє. Бачите, це стара фотографія, це також я з архівів витягну. А це Львів. Далі там ця Руська церква. Це Львів, ото з того боку Домініканський монастир, а тут де правив був. Отець Тарас Сенків, це є у Львові, у самому місті, підпільна церква. Це дуже цікава церква. У нас у Львові є група молодих хлопчиків від 9 років до 14. Там вони не пускають ні дівчаток, ні дорослих, їм отець Тарас Сенків сам їм править. І там він з ними веде групу, то біля 40 дітей таких є там. То вони собі мають собі того, вони собі обладили то. Могила Франка на Річатівському цвинтарі. Це місто Стринь, підпільна церква, владика із своїми помічниками. Іван Сеньків, Володимир Вінтишин з цього боку і отець Микола Секар. То секретар владики Павла. А це отець Петро Зеленюк, ви за нього чули. Він є член Центрального комітету, член оборони католицької церкви, один із активних діячів за легалізацію церкви. Михайло Горень через 3 доби після звільнення з концтабору смерті з Кучинського у Львові. Євген Свірцюк після звільнення, перший день, коли він перебував у Києві, після звільнення з заслання, 87-й рік. А це я у нас на Закарпатті під час збору підписів про ліквідацію всіх, про демонтаж всіх атомних електростанцій на території України. Володимирський собор в Києві, 88-й рік. А це іконостас Володимирського собору в Києві. Це Митрополича палата в Чернігові і Успенська церква там, церква Святої Параскеви П'ятниці. Це Успенський собор в Чернігові, пам'ятка 12 століття. А це Андріївська церква, одна з найкращих церков Києва. То архітектор Растрелі будував. А це Печерський комплекс, дзвіниця Печерського монастиря на Дніпро, Київ. А це Софія Київська, дзвіниця. Взагалі, ви бачите, там кутом, таким трикутником, стоїть Міністерство МВД України. Короленка 15.
цей цвинтар був розбитий. Напроти цього цвинтаря є цвинтар МВД СССР. Справа в тому, що москалі розбили католицький цвинтар, а фігури надмогильні плити перетягнули на свій. Ви зараз побачите. Ось, бачите, розбита плита, Качмарський якийсь там похоронений був. А тут майор Трюшин якийсь. Справа в тому, що під час боїв з боївками УН, і то за свій час тих високопоставлених офіцерів МВД перевозили у Смоленськ і хоронили, їх хоронять тільки на одному тому цвинтарі. І, як бачите, ті плити в надмогильні хрести збивали, ставили там п'ятикутна зірка, воно на прозвищі Славовично, то і ставили їм пам'ятники. Так що на деяких пам'ятниках, так, барельєфи Божої Матері, то видно, вони тільки трошки так позбивали. А тут генерал-майора Борисова, то начальник управління МВД, якого жуліка зарізали, були злодії кишенькові у трамваї. Це Михайло Луцик, останній провідник ОУН на теренах України, який реорганізував ОУН у 1957 році, був приговорений до смертної кари, відсидів 15 років, після чого його перевели були в Дніпропетровську спецпсихотюрму і був звільнений аж на початку 81-го року. Нині переживає, вже старше. Це є кадр з фільму, який ставить BBC. Ото ви у лютому місяці побачите по BBC фільм, який носить назву «Церква мучеників». То є фільм про покатаковну нашу церкву на території Карпатської України, а також трьох областей Західної України. Це один із кадрів фільму. То є Скочко і Славко Чорновіл у підпільному музеї, тобто неофіційному музеї українського мистецтва. У цьому музеї зібрані полотна і картини Мацоли, Панаса Заливати. Якраз ви бачите в основному то всі картини Панаса Заливати. Внизу під Земком Красівським там є моя, моїх 30 років. Це є фотографія тюремна із 83-го року з особової справи Віктора Рафальського з Львівської тюрми. Нині є на орі. 88-й рік, 21 червня, померла була мама владики Павла Василика. Ви знаєте, що за ці похорони владика був оштрафований на 1000 рублів. Перед вами люди, які були на похорон, це на Івано-Франківщині, татарів село, присілок Діло. Ось це під час служби. Справа в тому, що під час похорон, то ззаді все священники, яких святив владика. 87-й рік. Хто пам'ятає Домініканський монастир і статую апостола Петра? Ви пам'ятаєте, що в нього в руках був великий ключ метровий? В 87-му році по указівці Горбачова по всій території Карпатської України і Західної України всі статуї апостола Петра були забрати ключі, і апостола Петра рішили без ключів. Ви не смійтеся, тому що апостолу первозваному Андрію всюди дали ключі якусь. Будується то, Москва будує третій Рим. То є свідома, а це світлина, на вашій світлині отець Михайло Гаврилів з своєю мамою і татом, і то є священник крайній, отець Петро там, отець Павло Василянин, а крайній справа це Андрій Ковальов, активіст російських греко-католиків із Смоленця. А це похорони, студентство, це були спонтанні, то були старші люди, і я був проти того, щоб молодь ця вийшла була на похорони священника Христофора Маркітича, який помер 21 січня 1985 року. Молодь нас не послухала, вийшла була на цю то практично демонстрація, маса студентів, це студенти уже роз університету. І після похорон то все було виключено з університету, тепер немає пристановища. Ні роботи доброї знайти, нічого. А це 84-й рік, свячення пасок, недалеко від Довгого, так ми в лісу збираємо, бачите, групи. А це переговори в Москві. Під час переговорів в Москві, там є, тут трошки, ну, щоб Івана Геля побачити. А, Гель тут, з цього боку, то Микола Сімкайло, Іван Гель, і справа на нього. Ольга Горень, Григорій Сімкайло, то є Михайло Гаврилов.
Артемію Василянин, Зенко Красівський, Порфирій Курчава, Первий зліва, редонтерист і владика Павло Василь. Це московська квартира, там де їм уряд дозволив, була та зустріч. Значить, із Сільвестріні відбулося 45 хвилин розмова, а Касароні зайшов рівно на 3 хвилини. І 3 хвилини умовляв наших владик, щоб припинили бунтувати, щоб тихенько сиділи і нічого ся не домагали, що Рим все зробить. Капличка Боїмів, Львів, 15 століття. А це окупація, німецька окупація у 18-му році. То архівні матеріали. А це арешт Сотенного Кульчицького. Хто знає історію, знає, що це один із помічників Микола Міхновського, був арештований німцями і розстріляний у Лук'янівській тюрмі у 18-му році. 88-й рік, у червні місяці, у Києві, на місці збуреної, розбитої в 34-му році Свято-Микольської церкви, на гроші студентів Київського університету, а також вищих вузів Києва, було зібрано гроші і один із скульпторів Київського державного інституту архітектури, поставлений пам'ятник жертвам сталінського терору. Так він виглядає, цей пам'ятник. А це Золоті ворота в Києві. Ви знаєте, що стояло питання, чи лишити Золоті ворота недоторкано, так як вони ви їх бачите, чи їх реставрувати. Значить, більша частина української інтелігенції стояла за тим, щоб пам'ятник цей лишити недоторканим, отак в якому виді він є, а поруч нього поставити реставровані Золоті ворота. Але ви знаєте, що не послухали, і на Золоті ворота були реставровані, ви зараз їх побачите, то буває. Ось він у такому тепер день має Золоті ворота. А це Закарпаття, лемки наші закарпатські. Це відома вишивальниця, жінка під час так званої відлиги цієї. Цю жінку весь час переслідували, сільська вчителька. Вона дуже гарно вишиває. І це перша виставка в 87-му році в Ужгороді в краєзнавчому музеї. І вийшов. А це мій брат Василянин Михайло Тереля, який був вбитий у Празі, у Градчанах в 67-му році. Це 47-й рік, демонстрація біля Свято-Богоявленської церкви в Мукачеві за 2 тижні до вбивства владика Федора Ромжі. Люди демонстрували підтримку владики, і тоді КГБ вирішило його зліквідувати, через 2 тижні він був вбитий, ви зараз його побачите у військовому госпіталі, він лежить вбитий. Ось владика лежить вбитий 1 листопада 47-го року. Мукачівський замок. Справа в тому, що студентство Мукачева і Ужгорода, а також Виноградова, домоглося на власні кошти і власними силами відреставрувати Мукачівський замок, який руйнується, тому що там була сільськогосподарська школа. Валерій Марченко, який був вбитий у пермській тюрмі, ви знаєте, його замучили, практично вбили хворого. Зараз побачите його могилу під Києвом. Ось могила Валерія Марченко, трошки так там фотографії його на могилі. Трошки сюди. Це могила його дідів. Професора і Марка. А то могила його, бачите, Валерій Марченко. Василь Стус, який був вбитий із 2 на 3 вересня 85-го року в Кучино в концтаборі смерті. Його заморозили. Ви, певно, вже знаєте цю історію, що він був заморожений, його кинули в карцер і дали холодне повітря, і його там заморозили. А це на верхній світлині Караганда, 57-й рік, був убитий активіст церкви нашої, бувший над районою провідник по псевдіні добитий Іван Марков із села Брошні Львівської області. А внизу, із Караганди, коли привезли його тіло в Брошні, то похорони відбувалися. Його КГБ вбило, замордувало. А це убитий в Караганді в 63-му році отець Олексій Зарицький з
Львівщини, я не знаю, з якого він району. Вбита в 70-му році Алла Горська. Це за кілька тижнів перед смертю фотографії. А це похорон Алли Горської у Києві. Група православних діячів церкви, Української православної церкви, це люди із автокефальної церкви. У 76-му році я був висланий нашим підпіллям на схід Україну. Ми з жінкою переїхали на Вінниччину, жили ми в Козятині, під Козятино. І доля так покерувала, що я зустрівся, в центрі стоїть отець Соболь. Це бувший полковник Соболь Української народної армії Петлюрівської, товариш полковника Волинця. Він відсидів з 22 по 33 рік, 34 рік він відсидів у Допра, потім повернувся, очолив рух. Всі люди, яких ви бачите на прозірці, відсиділи, мали срока по 25 по 10 років. Крайній справа, то є отець Йосип Сікур, він є ще живий. Тоді йому було 72 роки, він є ще нині живий, а отець Соболь вже помер. Це група наших автокефалістів, які в 76-му році при нашій підтримці ми викинули маса людей на Східну Україну і почали ми проповідувати по Східній Україні, їздили ми по селам і творити осередки, політичний напрямок давати людям, щоб люди домагалися відкриття церков і не руських православних, а наших, українських православних церков. Це із Східної України професор Дерладяну, історик, етнограф український. Він є голова Центрального комітету міста Одеси, католиків. Це гетьман Скоропадський в Києві з командуючим Гайдамацького полку. А це 19-й рік, Донбас. Справа в тому, ви пам'ятаєте, що на Київ наступала і Денікінська армія. Саме у Сватовському районі, нинішня Ворошиловградська область, було постріляно масу офіцерства і стрільців українських полків. Денікінця в 19-му році, зимою. А це розстріл українських селян під Козятином у 20-му році. Це так звана міліція совєтська, російська, бачите, москалі ще були такі тост. З тими своїми трьохгранними штиками. Це з архівів матеріалу. А це Загорськ, 88-й рік. Це представники Ватикану, бачите, там Сільвестрині, Касаролі в центрі сидить в Загорську. Святкують тисячоліття з нашими катами. Бачите? Касаролі з настоятелем Новодєвичівського монастиря у Загорську. Це церква в Сможі, хто пам'ятає, Сколівщина, Сможі, в 87-му році цю церкву зачинили, ніби вона аварійна. Це єпископ Павло Іван Маргітич, Закарпаття, підпільна церква. А це Павло Кампов, який сидить тепер, його перевезли із Київської області в Куйбишевську область. Має 15 років, ще не звільнений. Василь Добра сидить в концтаборі совєтському, то він тоді в армії був, він здезертував. Совєтської армії, це було на нелегальній положенні. А це вовчинці, бачите, обрізаний хрест. Це один із тих пам'ятників Шевченкові, що були то. Так що це був останній, який лишився був з чистим хрестом, так що його обрізали. А це Синівське озеро в Карпатах, одна із найбільших гірських озер Карпат, українських Карпат. Має ще назву «Морське око». Це владика Павло, це всі священники, яких він висвячував у нас на Закарпатті, у владики Івана Маргітича на Огороді. 88-й рік. Це є 87-й рік, владика Павло під час служби Божої у Зарваниці. А це Софійський собор у Чернігові. Пам'ятник Володимира Великого в
отець Верен Фрід Ван Страте, голова церкви у потребі, який мене зустрічав. Це ми в тім місці, де там я перебував. А це моя третя зустріч із папою. Я чотири рази мав зустрічі, чотири зустрічі з папою. Це одна із зустріч, третя зустріч у Ватикані. А це моя жінка, ще була студенткою, тоді вже ні, вже працювала. Два роки вже працювала у Києві, вертеп робили. То на заказ Шелеста. Шелест тоді дозволив був, він був у нас на Закарпатті, побачив той вертеп і хотів, щоб закарпатські студенти у Києві йому то зробили і то перед ним виступали. І тоді вони по всіх тих циклових працівниках пройшлися. А екзарх України Філарет, цей Москвалюк, він тоді виступив був і проклинав їх, що то поганство відроджується і тому подібне, то виступив був. А це 11-й концтабір, 58-й рік, був період, коли за Хрущова була та відліга, і в концтаборах дозволено було волосся носити. Тобто все наші 25-літники хлопці. А це на вашій світлині Тарас Романюк, отець, син Василя Романюка, біля пам'ятника Олексія Довгобуша. То один студент львівський є приблизно говорить, що біля цього каменя був вбитий Довгуш. І тоді той студент архітектурного інституту львівського поїхав туди і з тої скали живої витисав Довгуша. Так що я руські співу хоч то бунтували, але то вона тепер стоїть і то так люди туди приходять, туристи мають такі, молодь туди приходить, вірші читає, сходяться, є таке місце, таке патріотичне. А це Хейке Ахонен, ви вчора його бачили, він виступав, 88-й рік, травень місяць, Тані, коли 132 тисячі естонців демонстрували проти пакта Ріббентроп-Молотов. І ви знаєте, що Хейке був той день арештований, сидів 5 місяців в тюрмі, і вчора ми його мали щастя вітати. Він мав промову. Отець Будзінський, один з найкращих і найбільш бандерівських священників на Україні. Ви знаєте, що вся преса пише, що то бандерівський священник. Йому 86 років. А це над Тисою кордон, коли ми переходили у 88-му році. Так, то останнє, так? Так, ще це останнє. Прийде такий час, що москаль буде у вас
Побудує вам колгоспи, ваші могили зруйнує. Тому що та політика, яку ви ведете, якраз і то, що ви нині робите, спасаєте уже в який раз комуністичну, найбільш страшну імперію, яка тільки існує, найбільш страшний режим, який знищив більше людей, ніж усіх війнах разом взяти. Безперечно, мало є людей, які це розуміють. Але наше завдання тут – свідчити на кожному кроці про злочин святого руського народу. Із того, що ви побачили приблизно, хто не був на Україні, ясно, що більшість із вас Україну поки що не побачить. На Україну небезпечно їхати. Пам'ятайте, всі члени УНУП, всі бувші дивізійники, які є тут, мають заочно смертну кару. І хто клюне на їхні умовляння, то може звідтися не вернути. А якщо вернеться, то вернеться зломаною людиною. Нема ніякої перестройки. Є великий камуфляж. Є величезний спектакль перед Заходом. Війна в Афганістані зломила ментальність людей в Совєтському Союзі. Не була виросла із-за цієї війни антиісламські рухи, мусульманські рухи в Середньоазійських республіках. Ви знаєте, що вже 3 роки підтильні терористичні групи вибивають, буквально вибивають москалів. Таджикистані, Киргизії, Туркменістані, то не є жарт. То тільки завдяки тим масовим зривам у Алма-Аті, в Бейнео, це на самому кордоні з Афганістаном, русські вимушені були в своїй пресі дещо висвітлити і сказати про події, сказати про те, що робиться в Середньоазійських республіках.